І ми продовжуємо святкувати День телебачення та радіозв'язку. І вітаємо всіх не тільки телевізійників, а всіх, хто причетний взагалі до зв'язку в Україні та й у всьому світі. Тому що ми є на супутнику, нас бачить весь світ. Тому вітання вам з Ужгорода. Тому святкуйте разом з нами. Святкуйте. Ось ви не знали, що сьогодні свято? Свято. Так, і сьогодні в нас дуже почесна людина, почесний гість, який працює на телебаченні, якщо я правильно скажу, 45 років. Це Володимир Герзанич. Головний інженер телеканалу ТИС-1. Ви з якого року ви прийшли на телебачення? Ну, давайте так, я, користуючись моментом, хочу привітати всіх колег. Звичайно. От, особливо тих, котрі не попадають в кадр, які за кадром, але сумлінно виконують свої обов'язки. І сьогоднішнім професійним святом побажати їм здоров'я, щастя, наснаги, ну і то все, що нам не вистачає, то хорошої зарплати достойно. Пане Володимире, якраз про це і хотіла запитати, чи ніколи вам не було заздрісно, а може десь і образливо, що ви стільки роботи робите, а глядачі ніколи вас не бачили? Ви завжди залишаєтеся поза кадром. Ну, ви розумієте, ну, кожного своя робота. Ну, я інженер, тобто, ну, ніколи не навіть такої проблеми, навіть таких питань не виникало, що, я маю бути в кадрі. Для чого? Я ж не ведучий, не редактор, не журналіст. Ви пам'ятаєте, як ви прийшли на телебачення, яким воно було тоді? Може, трішечки давайте пригадаємо. Пам'ятаю, це був 74-й рік, жовтень місяць. Телебачення якраз лише ставало на ноги. Наше Закарпатське обласне телебачення працює із 68-го року. Ну і 74-й – це не так багато, 6 років. Якраз становлення йшло, оснащення нової техніки. Діло в тому, що тоді на телебаченні у нас були дві організації. Був телерадіоцентр і був комітет так званий. Комітет – це були журналісти, творчі працівники, а телерадіоцентр – це були всі інженери, господарники і так далі. Тобто ми забезпечували, надавали техніку, надавали, обслуговували будівлі, комунікації і так далі. Ну, інтересні часи були, тому що будувати завжди інтересно, розумієте, воно кожен день йде вперед, і кожен день щось нове, нове, нове. І ти бачиш результат. І бачиш результат, так. Так що це інтересні роки були, тим більше, то на той час було дуже престижно працювати на телебаченні. Ну, де працюєш? На телебаченні? О, це дуже, так от. Нас сюди зустрічали красиво. При нагоді пригощали і так далі. Тим більше я багато років користувалися своїм службовим становищем. Ні, дівчата, не так. Діло в тому, що я багато років пропрацював на ПТС, а ПТС, ви розумієте, що таке, так? Це передвіжна телевізійна станція. Тобто ми їздили по всьому місту, по області, видавали і важливі передачі, всякі різні і так далі. Тобто, ну, це була така інтересна, дуже інтересна робота. Чи не було більш популярним тоді місцеве телебачення, ніж тепер? Адже зараз і інтернет, і це все. Наскільки ви відчуваєте от зміни в настроях людей, які відбулися? Ну, дивіться, тоді у нас мовлення було буквально там якихось 2-3 години, ну, залежно від періоду. Але нас усі знали, нас всі узнавали, особливо ведучих. Ну, ведучі в нас то були, ну, на екрані, значить, їх всі знали. Навіть в місті, я знаю, так зустрічали і віталися і так далі. Тобто, ну, а телебачення тоді що було в області, наприклад? Три канали. Один центральний, один український. Ну, і ми вклинювалися, ну, на той час центральний канал. Тобто, ну, як тепер можна сказати? Ну, центральний це називав, ну, всесоюзний. Тобто, це Т1, центральне телебачення, яке йшло з Москви. Ой, це не те, що тепер стільки каналів, що інколи вже стомлюється палець переключати їх. У нас більше каналів було видно, наприклад, угорських і чехословацьких на той час, чим наших. Ну, потім появилися три канали у нас. Тобто, телебачення тоді, а й ми були одні в області, більше не було ніяких каналів. Не тобто, було конкуренції. Конкурентів не було, так. Інколи люди і досі сахаються і бояться журналістів на вулиці. А як було тоді? Як було в ті роки? Адже ви були такими першопроходцями. Якраз ми бачимо на екрані, чим користувалися камери, так, які тоді були. Може, розкажете трошечки про це обладнання, з яким ну, тоді це обладнання, це зараз на екрані якраз камери, ну вони не перші, то вже останні камери. О, оце перша камера, одна із перших кінокамер, з допомогою яких знімалися сюжети.
Це так звана турельна головка, за допомогою якої можна було показати людину або загальним планом, або лице лише. Ну, тобто там зміна об'єкти. Це така ціла насадка на камеру була? Так. Бабінний магнітофон. Це відеомагнітофон, за допомогою якого йшла консервація програм і видача в ефір. Ну, це теж останній зразок. Перші були не такі, перші були на двохдюймових плівках, широких, величезні. Я не втрималася і почала тикати там по кнопочках, і їх дуже багато. Так, ну так це багато так на перший погляд, але кожен. От там от зараз якраз показана плівка, яка перша була для... Ну, ще треба казати, що у нас перший магнітофон появився у 75-му році, до того у нас всі передачі були в живі. Тобто живьом в ефір. Ото що зараз ноу-хау, як кажуть, а тоді ми дуже радувалися, що в нас з'явилися на кінець-то відеомагнітофон. Ми можемо в ефір виходити, коли хочемо, і робити програму, коли хочемо. Ну, то це була дійсно така специфіка роботи, так? Не було нічого в запису, все було тільки все було в прямому ефірі. Так. Ну, ці кінокамери представлені, які працювали на виїзді. Оце відео, ряд відеокасет, вже коли від плівки перейшли на касети, от, ну, там є різне, бачите, є великі, маленькі, маленькі, і до самої маленької, там, яка в нас була. Ну, до з маленькими ще я. Чи викликає у вас такий ось таку ностальгію, коли заходите туди у наш музей телебачення? Та ностальгія, яка ностальгія? Розумієте, це історія. Це, ну, якщо згадати якість телевізійних програм і радіопрограм, які були тоді, і порівняти з теперішнім часом, ну, це... Звісно, ну, непорівнянні речі. Тобто тоді якість, ну, ми рахували, що ми хорошо працюємо, що у нас якісна картинка, якісні, ну, програми. На той момент, але, вона, ну, на була той якісна? Момент воно десь так було, тому що ми оснащені були, наш телеканал був досить непогано оснащений, якщо дивитися на, ну, по масштабу тодішнього часу. Але якість була, ну, така, яка тоді була. Ну, ми тоді заздрістю дивилися, наприклад, на тих же угорців, на тих же словаків, що яка в них якість, яка в них техніка. От, ну, завжди, якщо б їздили по міну досвідом, от, дивилися, то ми... от там була заздрість. Ну, а ностальгія зараз, ну, яка? Ностальгія лише за тим, що тоді було більше... Більше було такого, більше руху було, більше інтересу було. Ну... Ви працюєте головним інженером, і от, можливо, глядачу дуже цікаво, в чому полягає професія от ваша, да? От в чому її суть, і чим ви займаєтеся, якби так трошки розкажіть глядачу, тому що це дуже важлива робота, яку ви робите, і справді глядач про неї не знає. Ну, у мене є така, як кажуть, позиція. Якщо за нас не говорять, значить ми працюємо. Значить, завжди. Ми працюємо добре. Ну, працюємо добре, якщо за нас не говорять. Тобто наша задача основна складається в тому, щоб забезпечити телевізійне радіомовлення якісно, хорошо, без зривів, без браку. Ну, от у цьому і заключається. Це ми і робимо. Любите задивлятися в майбутнє? Уявляєте собі телебачення фактично зовсім без людей? Ну, окрім тільки ведучих, а все інше виконують роботи, комп'ютери. Ну, ні, поки я без людей не уявляв телебачення. Це нереально. Ну, поки на сьогоднішній день, ну, яку я бачу перспективу на ближайші тих 10-20 років, ну, мусить бути людина. Ну, живе, так? Щось має діло бути в тому, що телебачення – це що? Це колективний труд, так. Колективний продукт. Одна людина його не зможе зробити і замінити повністю, наприклад, роботи людину, навіть якщо це, наприклад, там інженер або режисер, ну, це, або, ну, оператора можна замінити, вже оператори, в принципі, камери, роботи є зараз, але все одно, в чому лише різниця, що оператор не стоїть за камерою. Але він знаходиться в апаратну і дистанційно управляє камерою. Тобто все одно людина... Все одно присутність, все людини, присутність людини мусить бути. Я ще хотіла запитати, до речі, ви казали, що ви були тими першими, хто виїжджав на
на нашій ПТС-ці. І першими взагалі кого побачили на Закарпатті у вигляді так журналістів і операторів, яка була реакція людей? Тому що зараз інколи люди почасти цураються. Вже, напевно, через перенасиченість так, ось цією увагою журналістів до думки людей. А як реагували тоді? Ну, з дуже великим інтересом. Ми, наприклад, якщо виїжджали десь, особливо в район із передвіжкою, то в нас екскурсія отак, через автобус. В одні двері заходили, в другі виходили. Всі хотіли побачити, що таке телебачення, що там, ну то ж бачить телевізор. Як атракціон, але... да, для, як мабуть, атракціон для людей був. Так, так. Тобто інтерес був дуже великий, дуже так. Mm-hmm. Я ж кажу, нас зустрічали так, ну, з розпростреними руками, ну... Знаєш, чесно, якби була машина часу, я би перенеслася в цей момент. Мені щоб це побачити. Так, мені б так хотілося бути ось тим піонером, знаєш, який вперше ось підставляє свій мікрофон і каже, не переживайте, це просто мікрофон, не бійтеся, говоріть чітко, дивіться сюди. Зараз пропоную трошечки перенестися в часі, а поки анонсую, що наша розмова, на жаль, підійшла до завершення. У нас був в студії головний інженер телеканалу, це, власне, Володимир Герзанич. Дуже вам дякуємо, що ви прийшли. Вітаємо вас також із цим гарним святом, бо ви робите таку гарну роботу, без якої глядач би просто не бачив нас з Тонею просто на екрані. Ну, а тепер дійсно ми перенесемося від минулого до сучасності, і допоможе нам у цьому наш спритний колега Даніїл Самсонов.